Цьогорічна зима не тішить нас стабільною погодою. Температурний режим дуже нестійкий. Часто після декількох днів морозів настає різке потепління. Саме такі періоди відлиги і є дуже небезпечними для людей, які полюбляють зимову риболовлю. Тонкий лід та нехтування правилами безпеки зазвичай стають причиною усіх трагедій на зимових водоймах. Перш ніж ступати на лід, слід дізнатися про товщину льодового покрову. На водоймі наголосив начальник управління надзвичайних ситуацій міськвиконкому Олег Пашаков. Лед на речке уж по берегам уже подтаял, по фарватеру есть промоины, то есть буквально по тем данным, которые мы имеем в отделе по чрезвычайным ситуациям, с 22-го уже у нас планируется, что будет потепление и возможно, что уже будет паводки и ледоход. Может, сейчас уже начинаются сложные метеоусловия, я имею в виду о том, что, к примеру, лед месяц назад был по фарватеру 30-35 сантиметров, в настоящее время уже лед составляет 16-15 сантиметров, то есть стремительно уменьшается. И рыбаки могут попасть в чрезвычайные ситуации в данные на водных объектах города Коростеня. Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій та міської комунальної рятувальної служби на воді показали та відпрацювали, як треба рятувати людину за допомогою мотузки чи драбини. А ще начальник комунальної служби на воді Михайло Міщук продемонстрував, як самому вибратися з крижаної пастки. Та розповів, що слід пам'ятати, якщо ви провалилися під кригу. Перше – це не панікувати, тому що паніка способствує тому, що людина теряється і людина тоне. Саме перше – згрупуватись, широко розставити руки, щоб не окунутися з головою під лід. От. Потім заспокоїтись і спокійно наповзати на лід, але обов'язково в ту сторону, з якої ти прийшов до того місця, де провалився. Тому що з тої сторони обов'язково лід товщий, він тебе видержував, і ти спокійно можеш наповзти на лід. І саме головне перекотуватися чуть подальше від майни, щоб не було провалів. І лучше всього, звісно, відповзати до берега. Другий спосіб виходити, спиною лягати на лід і старатись підняти ногу об другий край льоду, відштовхнутися і так же само відповзти. Головне, не треба панікувати. Але якщо вже немає можливості, зрозуміло, треба кликати на допомогу. Уже не раз говорилося про небезпеку, яку таїть у собі лід. Та люди нехтують усілякими попередженнями і правилами. Як наслідок – трагедія. Лід може підвести нас восени, взимку і навесні. Про це необхідно пам'ятати. С 10 на 11 год зимний период по Украине утонуло 114 человек, по области было 12 человек, в эту копилку трагическую дали прибавку, как говорится. В этом году по Украине на данный момент утонуло на водных объектах в зимний период 65 человек, из них 3 человека по Житомирской области. К счастью, за все года то, что мы занимаемся спасением на водах, и наше подразделение Коростенская міська комунальная ритуальная служба на воде, у нас ни один рыбак в зоне ответственности не попадал в такие чрезвычайные ситуации. Пользуясь случаем, обращаюсь так, к тем, кто у нас любители заниматься зимней рыбалкой, потому что будьте внимательны при выходе на льду. Призываю всех родителей, ни в коем случае не отпускайте своих детей на речку без присмотра. Потому что у нас есть детишки, есть были случаи такие, что как начинается только ледоход, покататься на льдинах. Детям здесь нечего делать, это не то место, где можно играться. Лід, що вкриває поверхню річки Уж, починає тоншати і ставати дуже небезпечним. Тож будьте обачними і обережними. Рибалки, пам'ятайте, мотузка, яку ви прихопили з собою, може врятувати вам життя. І ні у якому разі не перевіряйте міцність льоду ударом ноги.